Макс Кідрук народився у Рівному. У школі навчався у фізико-математичному класі з посиленим вивченням іноземної мови. У 2001 році вступив на механіко-енергетичний факультет у Рівному. На другому курсі самостійно освоїв програмування. На третьому курсі почав працювати програмістом. У 2005 році переїхав до Києва. Вступив в аспірантуру КПІ на теплоенергетичний факультет. Згодом сумлінно навчався за кордоном. Подорожувати почав ще у 2007 році, коли приїхав на навчання до Стокгольму. Майбутній письменник спочатку мандрував Європою, але вже влітку класичність країн Старого світу набридла. І у 2008-му він вирушив у тривалу подорож Мексикою. Це була перша велика мандрівка Макса за океан. Згодом він вирушає у ще одну подорож, цього разу до Південної Америки та острова Пасхи. Паралельно Кідрук починає займатися письменницькою діяльністю та збирати свої перші літературні нагороди. У 2009 році стає лауреатом конкурсу «Коронація слова», а також отримує диплом «Відкриття року» від книготоргової мережі КС. У 2010 році отримує ще одну нагороду, другу премію конкурсу «Книга року» від журналу «Кореспондент». В період з 2008 по 2011 роки подорожував більш ніж 25 країнами. Макс Кідрук розповідає, що не полюбляє сумних, трагічних творів, книжок, які пригнічують. Життя й без того не солодке, а тому мені геть не імпонують романи, які намагаються показати його ще гіршим, каже Кідрук. Сьогодні він приїхав до Тернополя, аби розказати своїм читачам про новий роман. Про це дивіться далі. Розпочався уже третій масштабний тур письменника Макса Кідрука. Цього разу на підтримку його нового роману «Допоки світло не згасне назавжди», його першого роману з доповненою реальністю. І сьогодні він у Тернополі, зокрема, в наших гостях. Вітаю тебе, Макса. Привіт. Отож, твій роман є доволі унікальним для українського ринку. Розкажи, чим саме, яким чином цей проект, чому саме ти цей проект називаєш ризиковим? Це книга з доповненою реальністю. Так. І ми з командою анонсували розроблення мобільного додатку ще минулого року. І глобальна ідея проста – залучити до читання тих молодих людей, які, грубо кажучи, фізично здатні до читання, але з певних причин не читають. Ми дотримали своєї обіцянки, додаток є, він безоплатний. Його можна вільно скачати на Google Play для систем на основі Android або на App Store для iPhone. І він значно розширяє сприйняття роману. В ньому є купа різних плюшок, як візуальних, так і текстових. І, напевно, найбільш ефектною візуальною такою плюшкою є інтерактивна обкладинка. Для цього навіть не обов'язково купувати книгу. Ви можете з цим ознайомитися просто в книгарні, завантажити додаток, запустити його і навести ваш смартфон, ваш гаджет на книгу, і там почнеться магія. Але ось ці всі візуальні плюшки, вони якби не несуть ніякого особливого сенсу, і тому, безперечно, найважливішою причиною, через яку ми з командою в'язалися у розроблення цього додатку, є можливість заховати в нього так звані додаткові гілки сюжетного дерева. Тобто, що вони не ставалися в сам основний, так? Так, тобто, що ми виносимо в додаток певні фрагменти тексту, які розкривають той чи той епізод з основної сюжетної лінії з абсолютно несподіваного боку. І це, я вважаю, мені хочеться вважати, що це справді щось важливе, що за це майбутнє літератури, тому що ці фрагменти не можуть бути внесені в сам текст, бо вони завеликі для зносок, і вони би гальмували читання основного блоку. Але їх наявність, їхнє існування, власне, надає надзвичайної глибини основному тексту. І ця глибина тепер обмежується лише уявою автора, тому що ось ці всі бокові відгалуження, так, їх можна як завгодно між собою переплітати. І, загалом це круто, і я би
Я розумію, що зараз я розказую, це просто теорія, і воно не аж так вражаюче звучить. Я би хотів навести реальний приклад. Таких історій в моєму додаткові є 4. Вони з попередніх романів. Ні, вони є саме в суті цього роману, додаткові історії в цьому романі. От, я би хотів розповісти про одну із них, але це були спойлери, тому я цього зробити не можу. Ви просто мусите повірити мені, що це реально круто. Окей, тепер, власне, про роман. Фантастика, яка має під собою наукове підґрунтя. Знаю, що напередодні написання цього роману ти прочитав книгу про функції, про властивості людського мозку. Розкажи, який саме факт з цієї книги ти взяв за основу, за підґрунтя? Ну, цей роман, структурно він подібний до мого роману «Не озирайся і мовчи». Тобто наполовину це соціальна драма, а наполовину фантастика, яка, як і у всіх інших моїх книгах, має під собою жорстке наукове підґрунтя. І не одна книга була прочитана до цього роману, в післямові є їх повний перелік. Але ну, правильно, що вони всі стосуються так чи так мозку і не ось психологічної сторони, а саме нейрофізіології, тобто нейрофізіологічних основ всього, що робить наш мозок. І там ну, тобто важко втиснути в 2-3 речення ось те, що лягло в основу. Фантастичне складовою мого роману. Але якщо коротко, то одна з найважливіших речей, на якому базується моя, на якій базується моя історія, полягає в тому, що наш мозок не має прямого доступу до реальності. І він створює лише симуляцію реальності на основі сигналів від органів чуття. І в чому проблема? З одного боку в тому, що ці органи чуття дуже обмежені, а з іншого боку в тому, що наш мозок приховує від нас свою роботу. І це дуже легко довести. Варто стати лише навпроти дзеркала, сфокусувати свій погляд спершу на лівому оці, потім перевести його направо, потім знову на ліве, потім знову направо. І я точно знаю, що ви не побачите. Ви не побачите руху власних очних яблук. Ваші очі рухаються, так, а ви цього не бачите. Ваш мозок без вашого відома стирає всі проміжні образи. І ось до чого я веду, що ось ця реальність довкола нас, ми вважаємо її єдиною, стабільною, об'єктивною. Але наш мозок перемальовує її щоразу, варто лише нам повести очима. Впродовж кожного періоду неспання, щонайменше протягом 2 годин, людина залишається абсолютно сліпою, але ми цього не помічаємо. І ось я веду до того, що в моєму романі я пишу про те, що в цій реальності, яку ми вважаємо об'єктивною, стабільною і нібито незагрозливою, дечому дуже легко заховатися. Варто лише знати про обмеженість наших органів чуття і про те, яким чином наш мозок приховує від нас самих власну роботу. Я знаю, в одному з інтерв'ю ти розповідав про те, що дитина вже народжується з якоюсь такою функцією мозку, яка може бути... Я казав про те, що немовля... Так, мозок немовля структурно не відрізняється від мозку дорослого. Він просто менший, але ось структури ці всі, там, мозочок, стовбур, все, вони є такі самі, як дорослого. Більше того, кількість нейронів, нервових клітин у мозку немовляти приблизно така ж сама, як і у мозку дорослого. 86 мільярдів нервових клітин. Чому тоді немовля відразу не починає розв'язувати дифференційні рівняння? Так, тому що ці нейрони між собою не пов'язані. І ось чому не народилося? Немовля починається, запускається в голові вибухоподібний процес утворення зв'язків. Він тримає приблизно перші 15 місяців, але впродовж цього періоду ось цих зв'язків утворюється значно більше, аніж нам потрібно для життєдіяльності. І по завершенню перших 15 місяців запускається зворотний процес. Природа з безжальною швидкістю починає видаляти зв'язки, які не використовуються. І ось цьому фактові до цього часу нейрофізіологи не мають прийнятного пояснення, тому що ніхто не розуміє, чому природа спершу створює таке перевиробництво, а потім безжально видаляє все, що не потрібно. І я в своєму романі обігрую це таким чином, що я фантазую, що нібито цей механізм існує для активації мізків немовляти в будь-якому можливому всесвіті. Тобто, скажімо, якщо немовля народжується на Землі в полі земного тяжіння величиною 1G, то воно привчається рухатися і взагалі жити в середовищі, де є чітко низ і верх.
А якщо таке ж немовля народжується впродовж перших 15 місяців перебуває в невагомості, то воно привчається рухатись до середовища, де немає низу та верху, де можна рухатися в будь-якому з напрямів. І якби по завершенню цього періоду таке немовля опинилося би на землі, то навіть за такої самої фізіологічної будови воно би не змогло рухатись, тому що його мозок уже був налаштований на іншу реальність. Ось так я це все обігрую. Дуже так активно розповідаєш про наукове підґрунтя. Так би розповідав про сюжет роману, але я знаю, що не любиш спойлерити. Тому коротко про сюжет роману. Це історія про двох сестер, Руту та Індію, які попри незвичні імена проживають цілком буденні життя. Індія навчається на лікаря в Тернополі, до речі, в Тернопільському медичному, а Рута закінчує 11 клас. І все раптово змінюється, коли у нещасному випадку гине наречений Індії. І через це сестри між собою сильно сваляться. І невдовзі потім молодша з них, Рута, з'ясовує, що вона виявляє, що вона може певним чином впливати на реальність у снах. І ось вся ця історія про те, очевидно, що за це їй доводиться розплачуватись. І ось вся ця історія про те, на що готова піти Рута, аби відновити колишні усталені стосунки зі своєю сестрою, з найближчою для себе людиною. Знаю, Макса, що твій роман першою прочитала дружина. Чи були якісь зауваження? І як ти взагалі ставишся до критики? Так, дружина моя перша читачка завжди. І очевидно, були зауваження. І були зауваження. Ну так, зауваження, просто ми обговорювали різні моменти ще під час роботи над романом. Тобто, чимало речей були виправлені чи підкориговані ще, поки я його писав. Стосовно критики ставлюсь дуже спокійно, я професіонал, я ставлю до цього професійно, я цілком свідомий, що я не можу всім подобатись, я свідомий того, що є просто хейтери, яким ти не подобаєшся, бо от просто не подобаєшся, нічого з цим не зробиш. А бачу вже якісь негативні відгуки? Насправді ні. Ну, роман ще вийшов. Попри те, на нього вже чимало є відгуків, чимало рецензій в мережі, але на сьогодні вже лише він ледве 2 тижні. В книгарні є, можливо, навіть менше тижня він на полицях. Але, наприклад, на Goodreads середня оцінка на сьогодні 4,6 з 5, що ну, тобто там десь близько понад 20 відгуків. От, що є небагато, але за такий період це ніби окей. Тобто загалом поки що відгуки позитивні. Ну, очевидно, що вони негативні з'являться, але ще має пройти трохи часу. Окей. Зараз у тебе дві дороги. Або вознестися, або прогоріти, тому що від кількості примірників залежить, чи ця ідея з доповненою реальністю. Ну, я розумію, про яке інтерв'ю, до якого ти зараз робиш референс. Я трохи, очевидно, що я трохи драматизую. Тобто і журналісти мають таку тенденцію тягти в заголовок щось таке крикливе. Ну, окей, ніхто не прогорить, я і далі займатимусь тим, чим я займаюсь. Але, тобто я драматизую, але певною мірою в цьому є сенс. Тобто, очевидно, що розроблення мобільного додатку – це не дешевий процес. Так. І очевидно, що видавець в це вклався, і це певною мірою підняло вартість книги. Але однаково, ну, тобто, коли ми домовлялися про це, моєю важливою умовою, напевно, навіть важливішою, аніж розроблення самого додатку, було необхідність втримати ціну книги в певних межах. Тобто, і очевидно, що це було невигідно видавцеві, тому що він таким чином більше ризикує. І ось цей ризик пов'язаний з тим, чи будемо ми далі робити додатки до наступних книг або розширювати цей додаток. Я, наприклад, зараз не уявляю жодну з своїх наступних книг без, скажімо, інтерактивної обкладинки, без піктограм, які ведуть на якісь там додаткові фішки, які ведуть на додаткові тексти. От. Але це я, так? Я просто я митець, і це те все, чим я живу. Для видавця важливо, щоб цей проект був окупний. І тому, якщо книга і так буде успішною, я в цьому не сумніваюся. Але для видавця важливі інші питання. Для нього не важливо успішний, не успішний, для нього важливий фінансовий вихід. І це є нормально. Тобто нічого в цьому поганого немає. І від того, наскільки це буде, цей проект буде успішний фінансово, залежить, чи далі вони рухатимуться в сенсі розроблення нових додатків. Поки що рано робити якісь прогнози, лише 2 тижні книга на ринку, але
я вже і зараз є певні підстави для обережного оптимізму. Тобто я гадаю, що все буде гаразд. А який все-таки тираж тоді нової книги? Перший 12 тисяч, але очевидно, що це лише перший. А попередніх, ну, щоб ми розуміли? Де немає Бога, попередній був перший 10 тисяч, але на сьогодні полону вже 22,5. От, і я так припускаю, що буде і от має бути новий додрук. І очевидно, що ці 12 тисяч підуть значно швидше, ніж ми закінчимо тур. І це так було завжди в останні 4 роки. Ми завжди продавали перший наклад задовго до завершення навіть туру з книгою. Ось ти кажеш, що ти переконаний в тому, що книга буде успішною. Як взагалі ти розумієш, що твій новий роман, він тягне на успіх? Ну, тобто це, знову ж таки, тут комплекс. Тут потрібно розуміти читача, свою аудиторію. Ну, насправді, це... Ти розумієш, це дуже суб'єктивне питання. Тобто ми не можемо міряти лише критикою, лише проданими накладами. Має бути якийсь такий комплексний. Тобто гарні відгуки від читачів, багато відгуків від читачів, гарний наклад, але також і гарні критики, тобто гарні якісь критичні професійні статті. І ось це все вкупі, так? Тобто, якщо воно всі ці параметри, так, всі ці речі вистрілили, так, тоді я схильний вважати роман успішним. Окей, якими містами цього разу мандруєш і гастролюєш зі своїм новим? Вже третій божевільний марафон у нас триває, третій великий тур цього року, як і минулого, близько 70 міст, десь 73, я навіть точно вже не рахую. Стабільно всі обласні центри і чимало містечок, особливо на заході. Тут у вас чудова читаюча аудиторія. Ми вчора були в Бережанах, була прекрасна презентація. Позавчора були в Стрию, теж все чудово. Але окрім того, ми цього року вперше їдемо на схід. Ми їдемо, здається, заїжджаємо до 7 чи 8 містечок Луганської та Донецької областей. Ну, очевидно, підконтрольних Україні. Тобто це вперше, тому що раніше ми банально не мала там місцевих співорганізаторів, але минулої зими я брав участь у проєкті Сергія Ждана, який, ну, власне, він тоді возив письменників на схід. Там було таких 3 заїзди. Я брав участь в одному з них і таким чином познайомився з місцевими співоргами, з місцевими бібліотекарями, бібліотекарками. І от я ще не знаю, що з цього вийде, але ми цього року також їдемо і на схід. Класно. Ну що ж, дякую за презентацію, за розмову. Сподіваюся, роман швидко розійдеться і бажаю тобі лише позитивних відгуків, рецензій від читачів. Продовжуємо далі. Файний ранок. І, як уже згадували напередодні, 25-27 вересня в Тернополі відбувається вже 9-й бібліофест. Там побувала наша журналістка Лілія Лобор. Якщо ви ще там не були, можливо, цей сюжет змотивує вас.